Терміново потрібні кошти на операцію дворічній дитині Тарасику Микитівку зі села Шнерева. Кишечну пластику сечового міхура з метою збереження функції нирок і підготовки до трансплантації донорської нирки в майбутньому проведуть у Білорусі. Вартість такої операції – 10 тисяч доларів. 2 тисячі доларів родина уже зібрала. Давайте усі разом допоможемо врятувати маленького Тарасика. Веселого, жвавого хлопчика, який так хоче пізнавати світ і жити. До вашої уваги реквізити банку. Приватбанк. ЄДРПО 14-36-05-70, 14-36-05-70, МФО 30-52-99, 30-52-99. Рахунок 29-24-48-25-50-90-00. 29-24-48-25-50-91-00. І номер картки 41-49-49-78-69-81-78-50. Повторюю ще раз. 41-49-49-78-69-81-78-50. Одержувач платежу Надія Петрівна Микитюк, мама дворічного Тарасика.